Дбати про майбутнє талановитої молоді є нелегкою справою. Та незважаючи на це, футбольні тренери завзято навчають маленьких футболістів, передаючи їм низку своїх знань та вмінь. Міський голова Володимир Кащук висловив щиру подяку юним талантам, тренерам за їх старанну працю та організаторам за чудову можливість для діток. Я щиро хочу подякувати дітям, які сьогодні будуть змагатися і здобувати перемогу. Безумовно, хочу подякувати всім нашим тренерам по футболу, які, не дивлячись на непростий час, знайшли транспорт, техніку, бензин, солярку і приїхали в наше місто із діточками, щоб провести цей чемпіонат. Ви серйозно займаєтеся спортом, ділите всі свої знання в спортивній галузі і вкладаєте у ці молоді дарування, свою силу, енергію і свою майстерність. Проведення турніру по мініфутболу – це нагода для юного покоління продемонструвати свої навички спортивної майстерності та підвищити рівень фізичної підготовки. Команда гравців комплектується відповідно до віку не старше 10 років. Маленькі футболісти заохочено грають у футбол, їм це подобається, а дехто вже має власних кумирів. Мій кумир – Роберто Карлос. Я граю на його позиції. Мій кумир Ліонель Месі, він обладає дуже швидким дриблінгом. Кріштіану Роналду. Мені любиться, як він є штрафні, пенальті Месі. Він много дводичі хлопців і дає бігові подалі. Маленькі футболісти всією командою залюбки розповідають, з чого в них починається тренування та які місця вони хочуть посісти. У нас 3 тренування на тиждень. Ми хочемо дуже сильно перше місце. Ми біжимо десь 2 круга. 2-3. З того наш тренування починається. І потім той вправи робимо. Змінка, розбіжки, далі. Фішка ведемо. І стафета, далі йдемо грати. Незважаючи на обставини в Україні, тренери наполегливо працюють з дітками, адже майбутнє молоді є головним завданням. Ведуться переговори, щоб відновити, незважаючи на таке становище в нашій країні, щоб ми продовжували життя в тому ритмі, в якому ми жили до цього і будемо жити завжди. Проведення чемпіонату відбулося за сприянням Хустської районної асоціації футболу, а також за дорученням президенту футбольного клубу Михайла Мадярчика. За словами тренера, місцева влада допомагає як морально, так і матеріально. Місцева влада йде на зустріч, допомагає і матеріально, і морально нам. І всі наші діти не чувствують себе одинокими. Зараз починаються канікули, тим більше, що це для дітей зручно, щоб вони могли прийняти участь. Хочу подякувати організаторам цього закладу, не дивлячись на ці процеси, які проходять в нашій державі, дуже приємно. Після чемпіонату команди отримують винагороди в залежності від зайнятих місць.